Вітаю! В ефірі ток-шоу «Не без проблем». Традиційно по середам разом із гостями в нашій студії говоримо про найболючіші проблеми. Отож, тема цього тижня – бізнес на карантині. Вхід вільний лише для вакцинованих. Як працюється хмельницькому бізнесу в червоній зоні? Скільки втратять підприємці в результаті урядових обмежень і чи буде допомагати держава втриматись на плаву? Про це і не тільки, уже за кілька секунд. Мене звати Оксана Чушкіна і ми починаємо. Отож, сьогодні з нами у цій студії директор громадської організації «Мікробізнес Хмельниччини» Юрій Ярина, директорка ресторану «Beef & Cake» Діана Кондратюк, а також адвокатка, фахівчиня регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області Руслана Матушчак. Вітаємо вас всіх у нашій студії. Згодом до нас доєднаються і інші гості нашого етеру, віддалено, скайп-зв'язком, тому що, ну, все ж таки, червона зона там. Але почнемо із свіжої інформації. Та, цього року створено необхідні умови для роботи бізнесу в умовах карантину. Основна з них – це вакцинація. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час робочої поїздки в Запорізьку область. Про це повідомляє оперативно «Україна.Інфо» із посиланням на урядовий портал. Зацитую прем'єра: «Оскільки ми не запроваджуємо локдаун, закриття бізнесу не відбувається. Наша мета – вакцинувати населення, колективи. В цих умовах підприємці працюватимуть без додаткових обмежень», – зазначив він. Також Шмигаль заявив, що уряд продовжує вести діалог із бізнесом щодо можливої підтримки з боку держави в умовах пандемії. Нині найбільша кількість питань, що турбує підприємців, стосується розширення доступності до кредитних ресурсів, зменшення орендної плати та питання комунальних тарифів. За словами Дениса Шмигаля, уряд здійснив низку кроків у напрямку підтримки бізнесу. Далі знову цитата. «Ми полегшили доступ до кредитних коштів за програмою «Доступні кредити 579», здійснили низку полегшень для отримання цих грошей, зокрема, що стосується фінансового лізингу та дозволу ФОП користуватися цією програмою». Власне, та чи справді держава на сьогоднішній день, станом на сьогодні, створила для бізнесу от настільки сприятливі умови для роботи і виживання в червоній зоні? Будь ласка. Якщо чесно кажучи, ми перший раз маємо таку ситуацію, що на ринку ми працюємо. Перший локдаун закрили, другий локдаун у нас, дякуючи місцевій владі, такий був момент, коли нам... Ну, якби зробили пом'якшення. Ну, ми працювали на виніс, пробували ситуацію ще організовувати такий момент, якби, ну, не хворі були такі. Зараз стоїть питання про те, якщо вакциновані, маємо можливість працювати. Недавно була зустріч з місцевими органами, з місцевою поліцією, про те, що сьогодні, якщо ми перший раз вакцинувалися, але другий раз ще не можемо, тому що потрібний період там 14 днів, 28 днів. Залежить від вакцини, так. Так, є така домовленість, якщо підтвердження є, що перша є вакцинація, теж може працювати. Ну, в мене на ринку оптовик, десь процентів біля 70 людей вже навіть вакциновані. Тобто сертифікати мають. Тим більше, ми отримали зараз уже постанову Кабінету міністрів, якщо ми хворі, підтвердження таке можливо, тобто не потребуємо, чи не, як воно називається? Довідка про те, що перехворів. Є. А ще є варіант такий, що якщо ти не маєш право не вакцинуватися. Протипокази. Так, протипоказ, от так. Правильно, підказали мені. То, очевидно, наші підприємці по-новому оформлять ці документи, і перспектива така є, що ми максимально можемо працювати. Перший раз за весь період таку ми можливість маємо. О, ну тут, пам'ятаєте, колись 8 тисяч виділяли гривень, пам'ятаю, якщо нас закривали на локдаун. Більшість цієї допомоги скористались на ринку. Є така можливість, щось, очевидно, і зараз таку саму можливість дадуть. Я чув недавно, що така можливість, очевидно, має бути. Це в тому випадку, якщо підприємець не зміг відкритися, зв'язаний з хворобою або зв'язаний ще чим-небудь.
Тому перший крок, який сьогодні вступили ну, для безпосередньо до ринку, якраз є сьогодні прогресивним і поки, слава Богу, підтримуємо, що ми можемо працювати. Угу. Так. Власне, я думаю, ви про це говорите. Раніше радник президента Олег Устенко заявив, що Офіс президента може поновити карантинні виплати для бізнесу. Суму можуть зменшити, адже представники бізнесу частково працюватимуть, обслуговуючи вакцинованих українців. Водночас доходи держбюджету через локдаун можуть виявитися нижчими за очікування. Постраждає не лише дохідна частина, а й видаткова. Доведеться витрачати додаткові кошти на підтримки бізнесу за аналогією з колишньою президентською ініціативою, наголосив Устенко. За словами політика, Україна вже має досвід та розуміння, що робити у період жорсткого карантину. На щастя, економіка адаптована до таких ситуацій. Це слова Устенка. Разом із тим, з того, що я сьогодні читала, прем'єр-міністр говорить про те, що допомоги бізнесу чекати на сьогоднішній день не варто. А що стосується прохання бізнесу врегулювати зменшення орендної плати на період жорстких карантинних обмежень, прем'єр відповів, це відповідальність місцевої влади. Ми можемо це рекомендувати, це одне з головних прохань бізнесу, полегшити вантаж за оренду комунального та державного майна. Тобто може бути просто рекомендація вже на розгляд місцевої влади. Хочеться чи не хочеться, так? Ну, коли ми торгуємо, коли ми продаємо, ми більше можемо заробити, чим нам дадуть тих 8 тисяч гривень. Це нормальне явище, що нам хочеться ну, не тільки торгувати, нам хочеться і виробляти продукцію. Хмельниччина, попри ринки, вона чим цікава? Що вона сама... хороший був інститут, який готував спеціалістів, які організовують швейну промисловість. Ці спеціалісти організували сьогодні швейні підприємства. Підприємства сьогодні продавали першу первинну продукцію, дякуючи Хмельницькому ринку, який просто організувався. Сьогодні ми отримуємо, пальці зжимаю спеціально, таку ситуацію, що ми сьогодні не тільки продаємо на ринку, ми вже продаємо його і на експорт. Ми не тільки на експорт, ми буває сировину отримуємо, переробляємо і продаємо на експорт. Так? І є ситуація, коли ми вийшли на експорт. Ви знаєте, що сьогодні хмельницькі підприємці вже вийшли з продукцією своєю, і не тільки на ярмарки в Україні, на ярмарки сьогодні по Європі продають товари сьогодні. Тобто нам треба виробляти і продавати. Це що нам дає можливість? Заробітну плату отримати, податки платити сьогодні, попри податки лікарям, вчителям платити так само заробітну плату. Тому 8 тисяч сьогодні – це не кошти. Тому якщо навіть не дадуть, а дадуть можливість попри локдаун, попри хворобу, попри ці проблеми сьогодні працювати, це буде, слава Богу, більш сильніше, ніж 8 тисяч гривень. Пані Діано, що ви думаєте з цього приводу і як працюється? Та? Тобто від 30-го числа ми в червоній зоні, ваш ресторан працює. Що так. маєте? Ну, я рахую, я 100% погоджуюсь, так як влада нам повністю дала працювати. Ті, хто дотримується законів, ті, хто відповідальні громадяни, вони можуть взагалі ні за що не хвилюватися. Я, як директор ресторану, можу сказати, на всі 100% ми про це подумали. Ну, до цього все йшло. Воно йшло не за день, не за два влада змусила. До цього все йшло і попереджали так само. Ми ще в серпні місяці, здається, так, ми подали заяву на Київ, подзвонили на гарячу лінію. Ковід, не пам'ятаю, як, чесно кажучи, та гаряча лінія саме називається. Я подзвонила, ми домовились про мобільну бригаду, так як по закону від 50 осіб, які вакцинують, якщо вакцинуються на закладі, від 50 осіб, мобільна бригада приїжджає. Тобто нас було 53 особи, здається, так. Приїхала мобільна бригада, 3 вересня ми отримали першу вакцину і 20... 7-го, здається, одразу після Дня міста в понеділок, 27-го, здається, це було, ми отримали другу вакцину. Тобто, коли вступив в дію 30 жовтня закон, ну, от, взагалі ні за що не хвилювались, на всі 100% ми були вдячні владі за те, що зробили от такий от саме закон, ми відповідально віднеслися, тому, да, звичайно, людей набагато менше, да, гостей втричі менше, да, важко. Але як би там не було, наші люди зберегли робочі місця, наші люди, всі 100% ми працюємо.
Я, власне, знаю, що на превеликий жаль, та не всі такі дисципліновані, як підприємці, які завітали до нашої студії. З нами на скайп-зв'язку заступник начальника головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Валентин Білянський. Зараз налаштовують скайп. Власне, якраз і у нього запитаємо, наскільки дисципліновані наші підприємці. Пане Валентине, доброго вечора. Доброго вечора. Раді вас вітати у нашій студії. Скажіть, будь ласка, наскільки дисциплінованими є наші підприємці в плані дотримання обмежень червоної зони? І, власне, наскільки раді бачити правоохоронців у себе на порозі? Ну, ми буквально вчора проводили таку нараду з керівниками ринків по місту Хмельницькому, де були певного консенсусу по роботі. І, в принципі, всі пообіцяли, що максимально докладуть всіх зусиль для підтримання відповідно карантинних обмежень. Крім цього, ми досягли домовленості, що ми будемо проводити спільні рейди разом з директорами ринків для того, щоб вони мали більший вплив, в тому числі і дотримання з приводу дотримання карантинних обмежень відповідно на ринках міста Хмельницького. Окрім ринків, в нас ще є інші підприємці, підприємства, магазини, також ресторани та готельний бізнес. Що там? Ну, в загальному хочу сказати, що за час перебування в червоній зоні на території Хмельницької області в нас виявлено 372 правопорушення, з них 75 адміністративних протоколів за частиною першою і 297 за частиною другою – це недотримання безпосередньо маскового режиму. Тобто ми бачимо, що 75 порушень – це якраз тими, хто працює з громадянами. Тобто продавці не вдягають маски, чи як? Різного роду. Тут є і безпосередньо проведення різних заходів, при тому, що громадяни і весіль, і різних інших заходів, при чому, що громадяни не вакциновані, або відсутні відповідні сертифікати, або ПЛР-тести, а також робота деяких закладів, і персонал не вакцинований, і так далі. Тобто всього от якраз по цих пунктах у нас 75 протоколів. Власне, от ми перед ефіром, от всі тут спілкувалися між собою і дійшли одного висновку. Нам досі не зрозуміло, хто за що має нести відповідальність. Тому що різні джерела інформації пишуть зовсім різне. Тобто, якщо, ну, зрозуміло, на підприємстві має бути вакциновано 100% працівників. Відвідувачів, хто має запитувати ковід-сертифікат, вони мають добровільно його пред'являти, на чию вимогу? Тому що це ті речі, яких ми досі не розуміємо. І відверто кажучи, я, будучи журналістом, також цього ще не зрозуміла. Ну, я хочу сказати, що в даному випадку щодо карантину всі ми керуємося законом України про захист населення від інфекційних хвороб, де статтею 11 чітко визначено організація та проведення профілактичних та протипандемічних заходів. І вони покладаються на органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, органи Державної санітарно-епідеміологічної служби, це щодо державних органів, ще заклади охорони здоров'я. І далі хочу звернути увагу, це підприємства, установи та організації незалежно від форм власності, а також на громадян. Тобто контроль за входом в приміщення конкретно осіб може здійснювати звичайні громадяни і вповноважені відповідним керівником, або безпосередньо сам керівник, або персонал. Угу. Тобто вони мають вимагати ковід-сертифікат. Я у одному із магазинів бачила таку цікаву вивіску, і я так усміхнулася, тому що подумала про те, що хитро зробили. Та вони написали велику табличку при вході в магазин, переступаючи поріг нашого магазину, ви підтверджуєте, що у вас наявний ковід-сертифікат, відповідальність несете ви.
Хто нестиме відповідальність, якщо на території магазину злапають людей без ковід-сертифікатів, без масок, зрозуміло, та сама людина і магазин. Без ковід-сертифікатів. Ви маєте на увазі, коли заходив в територію магазину? Так, коли заходиш на територію... А там є об'явка? Так. А після об'явки хто несе відповідальність після об'явки? Ні, там було не так. Там все було на одній єдиній табличці. Хай табличка назвемо його сьогодні. А хто несе далі відповідальність після таблички? Мені здається, що мав би нести відповідальність і магазин в тому числі. Чи так це, чи не так? Ну, дивіться, вся специфіка зазначеної постанови про те, що якщо магазин, ми знову ж таки повертаємося, який магазин? Якщо ми говоримо про продуктовий магазин, то якраз зазначена норма не поширюється, тому що фактично всі відвідувачі продуктових магазинів мають право відвідувати його незалежно від того, чи в них наявні відповідні. Це магазин одягу. Я знаю, продуктові магазини, аптеки, та в нас... Такі магазини, то відповідно, постанова нам говорить про те, що забороняється робота таких закладів взагалі, так? За виключенням, за умови, що відвідувачі і продавці вакциновані. Тобто, якщо магазин хоче працювати, то він повинен взяти на себе відповідальність за те, що продавці і відвідувачі вакциновані або мають відповідний ПЛР-тест або експрес-тест. Мені, до речі, говорили про те сьогодні в іншому магазині, що той магазин вже перевіряли поліція і, власне, таки виписали протоколи. А скажіть, будь ласка, тобто, якщо до мене приходить в ресторан гість, і я маю його, ну, я можу сказати, покажіть мені, чи я маю право лише запитати, чи у вас є наявний ковід-сертифікат? Значить, ситуація в тому, що в залежності від того, чи є наявний сертифікат, ви повинні прийняти рішення, чи обслужити клієнта, і він повинен пред'явити, так? Чи повинен залишитися. Тому тут вже в залежності від безпосередньо персоналу, чи на віру брати, чи дійсно перевіряти зазначені сертифікати. За кордоном це трошки по-іншому практикується, тобто там в працівників є відповідні прилади, якими вони перевіряють всі відповідні сертифікати. В нас поки що такі, скажімо, програмки є лише в поліцейських, тобто по QR-коду події може перевірити лише поліцейський. А шляхом демонстрації може перевірити і, в принципі, будь-який, скажімо, працівник сфери громадського харчування в тому числі. Ну, тобто я вповноважена особа, як директор ресторану, чи взагалі, в принципі, мій офіціант в ресторані, він має право сказати гостеві, пред'явіть мені, будь ласка, ковід-сертифікат, правильно? Чи ми вповноважені, я маю на увазі? Так, ми говоримо про цю статтю 11, де зазначено, що організація та проведення профілактичних та протиепідеміологічних заходів, а якраз контроль за дотриманням цієї ситуації і є цим протиепідеміологічним заходом, лягає на плечі керівників установ та організацій, незалежно від форм власності, а також звичайних громадян. Тобто я розумію правильно, я зловила ваше запитання. Якщо просять у людини в ресторані, та пред'явіть ковід-сертифікат, людина каже, я не хочу, я не буду, тоді що, людину не обслуговуємо і просимо на вихід? Обслуговуємо і вона покидає приміщення. Якщо говоримо про заклад громадського харчування, кав'ярню і так далі. Або працює на винос, або на доставку. Тобто наші магазини все ж таки мають просити ковід-сертифікати. І торговельні центри чи ні? Так, в тому числі і торговельні центри. І наскільки в нас є інформація, тому що в нас мобільні групи щодня виїжджають, і в тому числі і з апарату, і з кожного підрозділу спільно з Держпродспоживслужбою, дуже часто з органами місцевого самоврядування, то самі великі в нас центри обов'язково. В принципі, мінімум це запитують, а в загальному деякі навіть перевіряють ті самі сертифікати. Я вам розкажу пізніше, після ефіру, тому що не маю права в ефірі та озвучувати, який торговий центр. 100% не запитує ковід-сертифікат, охоронець на тебе дивиться, ти спокійно проходиш, причому без маски також. Це вже після ефіру. Я хочу, аби ви все ж таки нагадали про відповідальність. Тобто, яка відповідальність на відвідувачі? Я маю на увазі, це штраф.
і який це штраф, і яка відповідальність уже на магазині, ресторані і таке інше, на підприємці? Значить, ситуація в тому, що відповідно до постанови відповідальність відвідувача за відвідування закладу без відповідних документів відсутня. Тобто тут, в даному випадку, відповідальність виключно на власникові і на або на адміністратори. Чому? Тому що в разі, якщо вони обслуговують таких громадян, то вони фактично повинні бути закриті. Тобто, якщо вони налаштовані обслуговувати всіх, то вони відповідно повинні бути закриті. Тобто в нас йде з самого початку, що всі заклади закриті, а потім дозволяється працювати лише тим, хто дотримується певних вимог. Якщо вимог не дотримується, відповідно повинні бути закриті. Добре, а на ринку хто тоді несе відповідальність? Адміністрація ринку чи підприємець? Ну, підприємець не пускає людину, та, ну, тобто запускає адміністрація ринку. Ми попередньо якраз спілкувалися з керівниками ринку, і в нас дуже багато ринків, де просто 6, 10, 15 входів, або просто прохідний. При цьому, що кожен, хто торгує на ринку, є фізичною особою підприємцем. Тобто він є фактично власником того майна, який приходить купувати відповідний громадянин. Тобто тут якраз відповідальність покладається безпосередньо на того ФОПа, який продав громадянину без відповідного сертифікату. Тобто по ринку він йде, робить оглядини. Як його спитатися сьогодні, що він оглядини робить, чи він купляє? Він просто питається тебе, а що це вас коштує? Або ще якісь запитання, буває, задаюсь сьогодні. Як в такому випадку собі поступати має цей підприємець? Має сказати, покажіть ковід-сертифікат, так? Поки тільки запитався. Тобто, пане Валентине, має підприємець запитати в людини, яка купує ковід-сертифікат, так? Так, саме так, відповідно до діючого на сьогоднішній день постанови. Можна я скажу, після нашої розмови, що ми на ринку мали, ви пам'ятаєте мене, я задавав вам запитання. Значить, я прийшовся по ринку оптовик, процентів біля 80 вже мають вакцинування, сертифікати. В крайньому випадку зараз велика кількість вже першу дозу взяли сьогодні вже і чекають, поки піде період другої дози вакцинації. Вони за себе 100% відповідають і ведуть себе досить відповідально, бо відчувають, що треба торгувати, треба сім'ю забезпечити, треба кошти заробляти сьогодні. Ну, неймовірно, неправильна навіть сьогодні буде сьогодні ситуація, коли ти ще маєш відповідати сьогодні за покупця. Ну, просто фізично неправильно. В транспорті, ви ж знаєте, прийняли, що перевізники сьогодні за пасажирів сьогодні не відповідають. Так, я рахую, в такому випадку так само повинні поступити сьогодні держава, що навіть якщо є такий випадок, тобто людина, яка прийшла на закупівлю товару, наприклад, на ринок, чи, наприклад, в ресторан, вона несе ту небезпеку, щоб заразити чи в ресторані, оскільки вона переносчиком може бути, і, до речі, навіть вакцинований двома дозами сьогодні теж, можливість має захворіти сьогодні, от, а не навпаки. Тому я надіюся, що все-таки внесуть якісь поправки, так як внесли поправки відносно органів, відносно транспортного сьогодні забезпечення. Причина. Неможливо заставити людину, щоб вона пред'явила цей сертифікат, вона просто розвернеться чи навіть збреше. І немає ніякого варіанту. Ви ж правильно сказали, що тільки поліція має можливість перевірити, чи це правда, чи неправда. Третє, що зацікавленість все-таки в нас тому є, щоб ми продали товар. Це теж спокуса, назвемо його сьогодні. Але разом з тим, ну, я розумію про те, що сьогодні і друг поліції приходить. Мені здається, що відповідати мають обидві сторони для того, аби був і досягнути якийсь консенсус. Бо коли відповідальність на когось одного покладається... Так, да, то... розумієте, як воно виходить образливо? Ми зі своєї сторони зробили готові? Все, да, тобто ми ж на всі 100% вакциновані, готові приймати гостей. А вже гості, як вони, ну, безвідповідально відносяться, тоді... В будь-якому разі вони мають штрафуватися, а не ми. Ми на всі 100%. Ще добавлю. От, власне, ще добавлю просто. Секундочку. В нас всі в масках. Ну, інколи буває така ситуація, що маска на бороді.
повітря свіже сьогодні, і нема закритого приміщення, нема варіанту передачі сьогодні ковіду, наприклад, на повітря. Це ж признав теперішній міністр охорони здоров'я, що в парках і так далі ковіда немає. Ну, помилково було, да, прийнято рішення, що треба в парках, наприклад, сьогодні ходити. Коли підходить покупець, вони всі вдягають маску і кажуть покупцю, який приходить сьогодні, одягніть, будь ласка, маску, я вас поки не обслужу. Такий захист, ну, нас вже так навчені, вже такий, наприклад, захист собі йду. Хоча б є якась підготовка до того діла. А тут що тобі треба спитатися? Маєш сертифікат, підтверди його. Яким способом має підтвердити він? Показати сьогодні смартфон, що там є підтвердження. Показати довідку, що він не має права вакцинуватися, тому що він хворий. Показати сьогодні довідку про те, що він 180 днів хворів і тоді потрібно. Ну, тут речі якісь несумісні до того діла. Угу. Ми, власне, маємо відпустити пана Валентина, і це запитання не до нього, скорше, а до наших законотворців, до уряду, до президента і таке інше. Пане Валентине, дякуємо вам за те, що ви до нас завітали скайпом, але все одно були з нами на цьому ефірі. Валентин Білянський, заступник начальника головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. Ще раз дякую, будьте здорові. Можна ще подякую? Я хочу вам подякувати за ту розмову, що ми на ринку мали. І надіюсь, що все-таки ми спільну справу робимо і для міста Хмельницького, і для Хмельницької області. Обов'язково. Дякую. Дякую за те, що запросили. Дякуємо вам. Гарного вечора. Власне, пані Руслану, та тепер запитання до вас. Чи може, та і з юридичної точки зору, чи це буде, ну, чи не буде потім претензій, та, до тих самих рестораторів, до тих самих ринкарів, якщо вони будуть вимагати у свого відвідувача ковід-сертифікат? Чи не будуть вони потім мати проблем з тим відвідувачем? Знаєте, не будуть. Тому що люди помилково думають, що вони мають право сказати, це моя лікарська таємниця, я вам сертифікат не покажу. Я такі міфи чула. І це неправда, тому що згідно законодавства про основи законодавства про здоров'я, там немає в частині лікарської таємниці такого, як ковід-сертифікат, що це належить до лікарської таємниці. Тому однозначно мають право вимагати. По-друге, давайте ще в рамках закону розглянемо таке, що продаж, купівля-продаж взагалі, це є договірні відносини. І є таке питання, як публічна оферта. От про той магазин, який ви сказали, де була ця табличка, я думаю, що вони цей протокол будуть оскаржувати або ну, там будуть досліджувати ці обставини. Я поясню, чому. По суті, вони свою функцію як магазин, як той, хто пропонує свої послуги, вони виконали отією табличкою. Я поясню, чому. Публічна оферта означає, що ми пропонуємо, а той, хто заходить до нас на територію як покупець, приймає наші умови. Тому в даному випадку сказати про те, що магазин щось порушив, магазин тільки порушив, я не знаю просто, які там далі обставини, що там точно написано в протоколі, але сказати, що магазин щось порушив, коли він пустив на свою територію, при тому, що була ця табличка, тут не зовсім правильно. І покупець, який заходить, він повинен розуміти, що він несе відповідальність, дійсно. І за, ну, він не може нести, розуміти, в нас дійсно немає оцього відслідковування QR-кодів, так, сертифікатів, що ми сказали, чи цей сертифікат справжній, чи, можливо, там підробка. І ми не можемо відслідкувати. Да, в нас зараз варіант такий, що і в дію, на жаль, не завжди воно ну, загружається, так? Хоча міністерство сказало про те, що не буде проблем з перебоями з дією, але вони є. Тому зараз, на жаль, для нас варіант – це носити з собою завжди паперовий примірник. Моя особиста точка зору, так як я юрист, я скажу так, що з боку, скажімо так, конституційних принципів прийняття закону є завжди два принципи. Це економічна обґрунтованість і доцільність. І, власне, оця постанова Кабміну, багато хто вважає, що вона порушує конституцію і так далі. Є обмеження, зараз є на розгляді справа в окружному адміністративному суді міста Києва стосовно того, щоб скасувати перелік отих обов'язкових професій, які підпадають під вакцинацію, говорять про те, що в нас начебто вже почалася обов'язкова вакцинація. Це неправда. Вона не примусова. Вона для них, для тих, хто є в цьому переліку, вона є поки що обов'язковою. Але це тільки стосовно того, які це професії. Тому що це професії, які підпадають під критичну зону, під найбільш контакт з людьми.
І так зараз говорить Європейський суд, і так зараз буде, я думаю, практика і національних судів, що поки що це буде визнаватися виправданим в умовах пандемії. Ми повинні розуміти, дійсно, правду сказала пані про те, що це не сталося за один день. Дійсно, ми в умовах карантину живемо вже другий рік. Тому говорити про те, що це для нас зараз якась новина чи щось, я особисто в минулому році, чесно вам скажу, за короткий період часу я тричі ходила на самоізоляцію. Хоча, ну, не було тоді можливості вакцинуватись, вакцин ще не було, але мене про це ніхто не заставляв, мене ніхто не відслідковував. Але я сама, як громадянин, я розуміла, що я пішла в суд зі своїми клієнтами. Тут мені клієнт телефонує і каже, у мене ковід, все, я йду на самоізоляцію. Ніхто міг навіть не знати про мою розмову з клієнтом, тому що це, в принципі, адвокатська таємниця, про що ми говоримо. Але сам факт для мене, що мені такі обставини стали відомі, стали причиною того, що я пішла на самоізоляцію. Один раз, потім я була в контакті з суддею, який захворів, я сама, мені ніхто не казав, мене ніхто не заставляв, я сама пішла на самоізоляцію, аби не наражати на небезпеку інших. Зараз моя професія як адвокат не входить до числа обов'язкових по професіях, що мають робити вакцину. Але я прекрасно розумію, що я працюю з людьми, і я чесно пішла, я зробила першу дозу вакцину, чекаю другої. Тому що я працюю з людьми, є під загрозою моя безпека і безпека інших людей. Чому зараз внесена кримінальна відповідальність? Чому взагалі такий ажіотаж до цієї теми? Тому що з точки зору кримінального законодавства, що є об'єктом посягання? Здоров'я людини. Здоров'я ми не можемо оцінити. Ми сьогодні говорили про ті виплати, які можуть бути, так, 8 тисяч для бізнесу. А здоров'ям і життя ми взагалі не можемо оцінити. Ось що важливо розуміти, що, я думаю, дешевше було би для економіки країни, аби всі вакцинувалися, ну, так, свідомо до цього підійшли, але для цього мала би бути, звичайно, активна правопросвітницька компанія. Ну, і, звичайно, є ризик того, що... І я цей ризик теж розумію, того, що вакцина ще не є протестована. Але медицина на сьогоднішній день не знайшла іншого способу зупинення епідемії. В тому широкому спектрі, як вона зараз поширюється, не знайдено поки що. Якби були інші методи, було би. Стосовно примусової вакцини, ще хочу сказати, ну, такого міфу, який зараз у всіх на слуху, що от нас поставили в такі умови і так далі. Я не можу сказати, що існує примусова вакцина, тому що все-таки альтернативні способи нам запропоновано. Це проходження тестів, це вакцинація для тих, хто хоче, для тих, хто не хоче. Не беремо зараз обов'язковий перелік. І також довідка щодо протипоказання або довідка, коли перехворів. Тобто сказати, що нас зараз всіх загнали просто в примусову вакцину, ми цього не можемо. Але ми повинні розуміти, що ми маємо справу. Що це загроза для здоров'я нашого, здоров'я тих, хто нас оточує. Стосовно магазинів, ну дійсно, я розумію, що бізнес зараз, можливо, потерпає крах. Дехто дійсно закрився просто. Але мені здається, що в бізнесу також був вибір. Так. Або вакцинуєшся і працюєш, або ні. І бізнес теж пристосувався. Уже ті, хто пристосувалися так, як є. Ми повинні розуміти, що вже ніколи не буде так, як було раніше до пандемії. Ми будемо завжди жити. Якщо ми будемо жити завжди вже тепер з маскою, я не подивуюся. Тому що так склалося наше життя. Ми повинні пристосовуватися до цих нових умов. І тому стосовно відповідальності, дійсно, тут би мала бути відповідальність і підприємця, і покупця одночасно обох. Я думаю, що буде активна подача і позовів в суд. І, до речі, я сьогодні буквально до мене перетелефонували, проконсультувалися з приводу того, що кажуть, таке ж от нас зараз є відсторонення, а вже деякі керівники починають своїм працівникам активно казати, пиши заяву на звільнення. Я думаю, що це буде звичайно. Так само є, я сьогодні почула теж про те, що керівникам починають давати догани за те, що десь там допустили працівника і так далі. Я думаю, що і такі догани будуть оскаржити, тому що в Кодексі законів про працю немає підстави винесення догани, от стосовно, туди не внесено зміни, як в період пандемії. Тому тут треба виходити поки що з того, що це незаконно, і все-таки воно буде оскаржуватися. Ми коли на раді були, ми запитувалися якраз керівника поліції, чому вони хворіють на ринках масово? Чому, наприклад, в судів, ну, я беру там якийсь соцзахисту або ще що-небудь, в кабінеті прийшла одна людина, і 5-6 чоловік підхватили ковід сьогодні і хворіють. Закрите приміщення. Чому вони всі без масок? От якщо зайдіть, будь ласка, сьогодні, навіть сьогодні, зайдіть, вони ходять без масок.
Чому пристальна увага? Ви пам'ятаєте, про ще раз там через був? Ви казали, що телебачення приходить і на камери знімає. Та, і зразу всі вдягають. А ми вдягаємо. То ми вдягали. Я знову повторяюся, я зайшов знову на свій ринок сьогодні, да, тримається на бороді. Бах підходить сьогодні там покупець, вони починають його вдягати і питаються, вніть маску, тоді я вас починаю обслуговувати. Чому нема такої ситуації ні в адвокатурі, ні в міській раді, ні в прокуратурі, ні в суді, на то пішло. Ну чесно, давайте так подивимося сьогодні. Чому такої нема ситуації, там ходять вільно, навіть сьогодні ходять вільно, без масок, без нічого. То нам пообіцяли, що на якійсь зустрічі сьогодні, що має бути там в обласній адміністрації, де комісія засідає, на це звернуто, в тому числі і в обласній адміністрації. Розумієте? Тобто прикладу нема сьогодні, що там підтримують якісь правила, поведінку і так далі. І хворіють. Немає прикладу зверху, так? По-перше. А ви ж перший раз чуєте сьогодні, що сьогодні вже половина депутатів без масок сидять в Верховній Раді. Ви чуєте сьогодні, що вже прийняли постанову, що не допустять депутатів? Ми про це будемо трошки пізніше обов'язково говорити. Я хочу зараз доєднати. Перший тиск, зрозуміло, йде на підприємців, особливо на ринки. Промислові ринки. Харчові, то пішло начебто можна. А промислові ринки чомусь, в цей період, пам'ятаєте, як закривали, не дозволяли навіть працювати. На превеликий жаль, в нашій державі така культура, що коли карають штрафом, тоді доходить. Коли говорять просто на рівні розмов з тим, що ми все-таки правова держава, ми цивілізована, я вважаю, держава. І в нас розумні люди, однак доходить тільки тоді, коли карають. Як то кажуть, як рубльом. З вакцинацією. Та ціле літо стояли центри вакцинації. Пусті, заходь, лягай, сідай, поговори з медсестрою, вона тобі щось цікаве розказує, як хоч вакцинуйся. Нас відкрили на ринку, відкрили точку сьогодні. По 150, по 160 чоловік і черга 100% і всі вакцинуються. А коли ми в серпні дзвонили, викликали мобільну бригаду, нам казали, для чого ви це робите? Пусті центри вакцинації, будь ласка, приходьте, коли хочете. Чого ми маємо до вас їхати? Ну, але, власне, все ж таки приїхали і вакцинували. Звичайно. Позиція колективу, правильно? Звичайно, і налаштування колективу, налаштування людей. Я хочу до нашої розмови доєднати вашу колегу, підприємницю із міста Нетішина, Катерина Янович. Нас уже слухає. Катю, доброго вечора, вітаємо. Катя, доброго вечора. Доброго вечора. Катю, розкажіть, будь ласка, яка ситуація у вас в Нетішині? І з дотриманням карантину, те, що ви спостерігаєте, ви, окрім того, що підприємиця, ви ще є жителька міста Нетішин, та, яка однозначно ходить в магазини, та, ну, тому що купувати хоча б щось потрібно. І, власне, що бачите там? Ну, на сьогоднішній день не всі магазини працюють, не всі відділи у торгових центрах працюють. Оскільки не змогли вакцинуватися вчасно або мають тільки одне щеплення, а як відомо, потрібно мати два щеплення зелених сертифікат для того, щоб здійснювати свою підприємницьку діяльність та обслуговувати клієнтів. Тому, на жаль, виникає така ситуація, що ті платники податків не отримують своїх грошей, втрачають своїх клієнтів. І тим самим не заробляють кошти. Велике питання, а чому тоді не вакцинувалися? Така можливість є, держава дала її всім. Я вам поясню, чому не вакцинувалися. Тому що я вважаю, що сама кампанія вакцинації, вона інформаційно була провалена. В цьому є багато винних, і одними, я вважаю, з винними є лікарі, тому що ви запитаєте, який відсоток вакцинованих лікарів на сьогоднішній день. І вибачте, ви отримаєте не такі високі цифри, як, наприклад, в освіті. Ми знаємо, що в освіті вакциновані 50% до 100%. Коли вже масово пішли всіх підприємців на вакцинацію, зіткнулися з чим? З величезним негативом, з сварками, тому тобі просто купити перше, що зробив, то приходить в центр вакцинації і бачив там величезні черги, дивився на час, що він теж це робив, просто встався і йшов додому або до себе на роботу.
Угу. Ми зрозуміли вас. А власне, наскільки активно перевіряють бізнес у Нетішині патрульні, Держпродспоживслужба? Субота, неділя були активні перевірки. Сьогодні перевірок не було. Вчора, вроді, теж не було. Ну, тобто, я розумію, що поліцейські і оці мобільні бригади, вони теж люди, і вони не можуть постійно ходити і перевіряти, і відчувати цей негатив на собі. Тому, ну, така була активна перевірочна діяльність контролююча на вихідних. Ну, будемо бачити, що буде до кінця цього тижня відбуватися на Тішині. Я вам дякую за те, що ви доєднались до нашої розмови. Катерина Янович, підприємиця з міста Нетішину. Ще раз дякую, Катю. Ну і, власне, та пані Катерина сказала про те, що чому не вакцинувались, чому не працюють, бо інформаційна кампанія провалена. Як ви вважаєте? Та, ну, попри те, що ви є підприємцями, адвокатами, ви так само, як і я, є українцями, громадянами. На вашу думку, провалили чи ні? Ну, перш за все, ми переносили строк вакцинації. Ну, давайте завтра. Давайте завтра. І ну, сюди, завтра. Подивлюсь, чи сусід не помре, чи в нього ріг не виросте, так? Так, от таких було варіантів 100, напевно. Про те, що ви провакцинуйтеся, а потім ми будемо. Я вам скажу, життєвий приклад, коли ми вакцинувалися в ресторані, то, напевно, чоловік 5 мене запитали, чи ти справді вакцинуєшся. Мене як директора запитали, ти справді вакцинуєшся? Це не воду тобі вкололи? Я кажу, не воду. І потім їм стало аж легше. Тобто люди в будь-якому разі все рівно бояться вакцини, вони не знають, з чого вона складається. І такі, такі варіанти, знаєте, як... А от від дифтерії її думали роками, а цю придумали за рік, то... Тільки вода і все. От таких варіантів, напевно, мільйон. Ну, колись ми і про мобільний не знали, да, та, і навіть не думали, що будемо з телефоном біля вуха ходити. Ну, люди ж не думають про те, що, напевно, 21 століття, про те, що розвивається, медицина швидше розвивається. Для людей це неважливо. Я додаю ще трошки друге. Я вже признаюся на ефір, онкологічно хвора людина. І років 3 назад я захворів, вже, слава Богу, попав в Турцію. В Турції зробили мені і хімію, і зробили операцію. І прийшлося все-таки тут покрутитися, побачити те, як лікують сьогодні онкологічно хворих людей. І побачити, що робиться в Турції. Два різні підходи. Поняття протоколів, які вони сьогодні роблять під цю лікування. У нас недовіра капітальна сьогодні до тої хімітерапії, яка сьогодні йде по Україні, і так само в Росії, і так само в Білорусі. Білорусі трошки вище, там, по моїй інформації, зв'язаної вже з тим, що я захворів, то я орієнтуюсь трошки більше. А там все виробництво таке побудоване сьогодні. Побудовано на тому, що не дай Бог, якщо раптом вироблять таку продукцію, яка завтра когось підставить або, не дай Бог, захворіє, судова справа. Є таке поняття, що ми сьогодні в Єгипет їдемо, купляємо від порошки від голови, там, або любу там, від жару понижаючи, або ще що не. І ми їм 100% довіряємо про те, що вони ну, чіткі їм можуть щось лікувати. Розумієте? І цей момент, очевидно, теж є дуже серйозним фактором, що велика недовіра до цієї вакцинації. Але весь світ індійська, китайська. Слухайте, що про російські говорять сьогодні вакцини. Чув, що вже сьогодні вироблена українська, вона зараз проходить випробування в Польщі. Да, чули, те десь недавно видали і сьогодні. У нас дві вакцини, наскільки я пригадую, розроблялися в Україні. Ну, повна недовіра. І тому то, що ви сказали сьогодні, це правда дуже важлива є. Наскільки вона може вплинути, більш того добавити, виявляється, сьогодні вакциновані люди знов хворіють. Вакциновані люди двома дозами сьогодні переносять болячку. Легше. Вакцинація, ну, легше, але ж захворіли. А раніше цього ж не говорили. Тут з вами погоджуюся, раніше про це не йшлося, про це почали говорити пізніше. Коли започали хворіти. Так. І додавте, що навіть саме останнє, що сьогодні, виявляється, що срок дози, яка сьогодні може бути після двох вакцин, вона всього-навсього півроку сьогодні далі знову.
Тобто все залежить... Про те, що в нас буде перевакцинація або вакцинація щороку, нам також не говорить. Це третя доза, четверта, п'ята, там малюють шоста. Я погоджуюсь. Ну це говорить про те, що сьогодні через півроку знову ж є проблема. Правильно? До чого це ведеться? Ведеться до того, що чітко, ясно залежить від людини. Тобто навіть якщо ти не вакцинований, якщо у тебе сильний імунітет сьогодні, чи генами, чи від природи, чи навіть просто ти там вживаєш часник, природні явища сьогодні ж намалювали, знаєте, да? Лімон, там, сік, там, пити там і подобне сьогодні. Ну, якщо ти навіть це маєш сильніше, як вакцину собі приймати, то тепер спорти, що є більш в тому випадку сильніше? Хоч я не лікар. Пані Руслане, до вас запитання. Таке ж саме, ви все-таки громадянин. Чи інформаційна компанія? Так. Я думаю, що в деякій мірі провалилася, тому що дійсно ми в карантині другий рік. І я думаю, що треба було більш активніше. Ну, звичайно, ми всі ризикуємо, тому що вакцина не протестована. Ну, але я знову ж повторюся, іншого способу поки що медицина не знайшла. І у всі часи, коли були пандемії і так далі, рятувалися, якраз, власне кажучи, були великий відсоток жертв тих, хто померли, і потім вироблялися вакцини. І всі через це, багато хто, ну, країн через це проходили. Просто зараз ця пандемія всесвітня, і тому воно викликає такий жах, такий ажіотаж. І, але, я ж кажу, не протестована вакцина, звичайно, що ризикує, ну, і іншого методу немає зараз. А стосовно інформаційної компанії, по-перше, в нас в Україні є ще один момент, про який ми, ну, не говоримо, бо це не тема сьогоднішня, але в нас же ж не відслідковується інформація. Ну, в принципі, і не мали її так аж дуже жорстко контролюватися, тому що ми все-таки країна західного типу, коли в нас є саме регуляція поширення інформації в інтернеті, на відміну від східного типу країни, як Російська Федерація, де жорстко контролюються всі засоби ЗМІ. Я просто про те говорю, що дуже багато є фейкової інформації, якої люди вірять, на жаль, неперевірно. Дуже часто люди слухають тих самих блогерів про вакцини, а не слухають медиків. Тобто, та не тільки це... блогерів, люди слухають якихось людей, так, яких не знають, не знають у соціальних і... мережах. То вже не краще знають, слухати медиків, людей, імунологів і так далі, ніж слухати. Це принаймні люди, які мають безпосередньо зв'язок з медициною, які можуть сказати хоча б щось про вакцину, на відміну від всіх інших. Хто питання працює в тому, що є такі медики, те, що про що говорила власне пані Катя, які говорять, що краще не треба. Лікарі. Да, лікарі. Да, 100%. А можна ще я добавлю? Згадайте старі часи сьогодні. Ж не було ліків. А були чума, були там, ну, теж специфіка. Що, спасалися вакцинами? Десь природнім способом спасалися. Природній відбір, ну, так. Крім природнього відбору, як імунітет був, який боровся, спасалися ще й природніми способами лікування. Ну, так теж було. От, ну, я знала, що, знаю, що в чуму носили маски і рахували, що от через цю маску буде болячка лякатись. Ми ж не будемо так робити в сучасному світі, це не серйозно. Я ще й додавлю трошки таку, ну, неправильну зараз своєї сторони. Але маски, до речі, носили. Так? Маски носили. І додавлю ще таку неправильну сторону. Наприклад, в старі часи родили дуже багато дітей, виживали сильніше. Тобто генно виживали ті, які могли далі продовжити життя і боротися проти, ну, як імунітетом, здоров'ям і так далі. Зараз трошки по-другому світ побудований, і особливо західний світ сьогодні. Ви спасаєте вже навіть тих, які, ну, десь тяжко хворіли і так далі. З часом цього імунітету не мають сьогодні. А тут, не дай Бог, така от епідемія. Їх, ну, по суті, сьогодні вони одні з першими починають сьогодні хворіти і, не дай Бог, на той світ іти. Я хочу, аби ми повернулися все-таки до нашої теми. Я хочу доєднати до нашого ефіру політичного та економічного експерта Валерій Клочок. Вітаємо вас. Добрий вечір, студія. Вітаю гостей і глядачів. Власне, ми вже встигли поговорити про те, та, що... держава втрачає податки від бізнесу через те, що бізнес не вакцинувався, через те, що держава провалила кампанію з вакцинацією, інформаційну кампанію. Чи погоджуєтесь? До певної міри так, звичайно, бо лише нині на телебаченні пішла активна соціальна реклама, яка пропагує вакцинацію, але, ну, на превеликий жаль, мусимо констатувати, що ця кампанія запізніла десь хоча б, ну, мінімум місяців на три.
Чому саме її треба було активно починати в період, коли з'явилася перша вакцина? Ми вели чи мало дискусій в студіях різних телеканалів і говорили про те, що, мовляв, де ж вакцина в лютому, в березні місяці була. Моя позиція була і залишається донині, що достатній об'єм вакцини в Україні міг з'явитися восени. Але так сталося, що він був ще раніше. Уже фактично влітку були, от я вам скажу, по місту Києву, по столиці організовані дуже гарна робота вакцинальних центрів, зокрема в виставковому центрі на Лівому березі, де я особисто вакцинувався, моя сім'я. Не було ні черг, величезні простори. Це можна було зробити цивілізаційний спосіб. І мені було приємно від того, що хоч щось, знаєте, в країні робиться правильно, але темпи вакцинації були вкрай слабкими. Це правда так. І чому? Тому що антивакцинальні настрої, і от сьогодні в місті проходила акція дуже потужна, бо біля 3000 чоловік було, вони присутні і формувалися впродовж дуже багатьох років. Цього не знати влада не могла. Відтак повинна була застосовувати інші методи примусової вакцинації, говорю зараз абсолютно це свідомо, для того, щоб збільшити кількість вакцинованих. Це, звичайно, і допуск до роботи, і інші методи, і способи допуску до місць громадського, відвідування, торговельні центри, заклади харчування і так далі. І, звісно, що в такий спосіб можна було б все-таки зменшити не кількість тих, хто готовий самостійно вакцинуватися, а кількість хворих. Тому що, як показує статистика, навіть то Ізраїль, бо я звертав увагу неодноразово на пояснення лікарів, які працюють там у лікарнях, вони стверджують, що дійсно, хоча і рівень захворюваності в Ізраїлі високий, але, як правило, в результаті того, що проводиться дуже потужна робота в частині саме виявлення хворих, і чимало з них хворіють в абсолютно безсимптомний спосіб, а ті, хто перебуває в лікарні, то вони, як правило, не вакциновані. Це говорили лікарі без предмета, які ті були. Тому, і там, хоч я саме згадую Ізраїль, це перша країна, де в тому числі відбувалася і примусова вакцинація. Так, кампанії і акції протестів антивакцинальників, вони дуже поширені. В тому числі, як я сказав, в Україні. Але, ну, вдаючись до таких нетрадиційних способів, де які вони, можливо, там, неможливо, а є там порушенням певних конституційних прав, я говорю зараз це абсолютно свідомо, але влада на себе перебирає відповідальність, в тому числі несучи репутаційні втрати для того, щоб зберегти населення. Тому що в такий спосіб, коли ми дозволяємо там комусь не вакцинуватись, ми порушуємо взагалі можливість на безпечне середовище і для тих, хто вакцинувався. Тобто тут палиця з двох сторін, треба не забувати про обидві ці компоненти. І завданням влади, ще раз говорю, є забезпечити життя і здоров'я громадян усіма доступними для неї способами. Мова не йде про медичний експеримент. Пане Валерію, з нами тут є адвокатка та пані Руслана, і вона говорить про те, що будуть суди. І будуть суди не лише щодо примусової вакцинації, а будуть суди з підприємцями, та, які будуть оскаржувати постанови поліції в зв'язку з тим, що вони є незаконними, там можна так сказати. Так, тому що якщо я мала на увазі, що якщо підприємець все зробив, от як в вашому ресторані, і персонал, виходить, провакцинований, але заходить на територію покупець, який не пред'явив сертифікат або не має можливості считати, і підприємці за це штрафують, то я думаю, що це буде оскаржено. Нас тут здається, в червоній зоні просто відповідальність кинули виключно на підприємців. До речі, наші підприємці, які тут в студії сьогодні, тільки дізналися про те, що відповідальність відвідувач не несе за відвідування без ковід-сертифікату, а несуть саме вони. Чому так? Мені здається, людям мали сказати до, а не за скільки в нас від 30-го числа червона зона. Я з вами тут погоджуся, бо дійсно... Транспортика відмінили, наприклад, сьогодні, а нам підприємці поки залишили цю відповідальність. Представте собі ринок, який відкритий на 7-8 сторін. Хмельницький речовий, я думаю, всі знають. А ми, підприємці, несемо цю відповідальність за покупця.
Я з вами погоджуюся, це абсолютно, і є чимало речей, і ми вже переходимо до предметної дискусії, що стосується саме регулювання роботи підприємців і суб'єктів господарювання, які займаються безпосередньо наданням послуг чи продажем товару конкретному клієнту, живій особі. І це дійсно проблематика, яка не врегульована. Ну от згадайте історію навіть лише з веденням, ви добре це знаєте, предметно краще, ніж я, коли вводилися лише перші вказівки щодо перевірки відвідувачів на предмет вакцини чи там ПЛР-тесту, то просто запитували, він у вас є? Є. Ну окей, ви ж не зобов'язані його перевіряти, правильно? Тобто відповідальність, як за великим рахунком, нема. І це означає неврегульованість процесу. Але, друзі, ми повинні все-таки, я не хочу зараз виступати адвокатом влади і не буду, і не маю на це бажання. Я розумію, що буде чимало нестиковок, буде зловживань в органах правопорядку на місцях, користуючись цією ситуацією для того, щоб отримувати банально ті ж самі хабарі від підприємців. Але в інший спосіб досягнути максимально великої кількості вакцинованих дійсно немає. Я зараз знову ж таки не виправдовую. Дійсно, треба робити це було більш виважено, більш об'єктивно, але в ситуації реально критичній, які знаходиться сьогодні Україна, то, знаєте, всі методи добрі. Знову наголошую, я не перекладаю відповідальність конкретно на підприємці за те, що відбувається, ні в якому разі. Тут дійсно порушуються їхні права. Єдине, до чого закликаю, не сплачуйте ці штрафи наперед. Дійсно, не сплачуйте штрафи там по факту отримання цього протоколу чи що. Я розумію, що це є проблематика, але в даній історії, отримуючи такі прецеденти, судові позови, ви створюєте прецедент дійсно для того, щоб внормувати, впорядкувати такі прорахунки влади. Вони очевидні, вони є. Але на сьогодні ми отримуємо разом із такими недолугими рішеннями влади інструмент виправлення ситуації. Так, сьогодні влада перекладає на нас саме історію із подоланням пандемії. Я це визнаю і усвідомлюю. Але іншого влади, на жаль, поки що немає. Єдине, що я прошу, тих, хто нас слухає і тих, хто вникає в суть цієї проблеми, коли наступить день виборів, зробіть правильний вибір під час голосування в кабінці. Щоб ви врахували ті всі негаразди, які створюють для нас влада. Але ми маємо зараз віднестись до цієї ситуації дуже тверезо, тому що, до прикладу, за останню добу 720 померлих в Україні. Ситуація вкрай складна, це правда. А власне, стосовно економічного результату, економічного ефекту, який ми все-таки матимемо в результаті того, що зараз 15 областей України в червоній зоні і ще 3, мені здається, на черзі. Отож, за попередніми розрахунками Української ради бізнесу, особливо у червоних зонах, бізнес втратить близько 60-70% товаропотоку в сфері послуг, громадського харчування та непродовольчих товарах. В аптеках та сфері непродовольчих товарів від експертів звучать різні цифри, але все одно вони варіюються від 25-45%. Каже Олена Хотенко, це експертка, відсутність системи контролю масової інформаційної політики, страх втратити своїх клієнтів, ризики втратити товарообігу і знизити збитки підштовхує до того, що бізнес заплющує очі на відсутність сертифікатів або тестів у своїх покупців. До чого я веду? Це те, що ми сьогодні маємо у Хмельницькому. Дуже часто я, як жителька обласного центру, та гуляю по магазинах, і я вам скажу так відверто, з 10, в яких я була, лише в одному мене попросили ковід-сертифікат. Ну, зрозуміло, що, в принципі, я наголошую, це ненормально, але разом із тим вимушена міра, коли підприємці не вимагають сертифіката. Ну, давайте ми зважимо ще на одну деталь. Попри те, що ми маємо червону зону, але сьогодні є інструмент і можливість працювати. Ми говоримо, що клієнта немає, як би там не було, але підприємців не закрили. Бо я буквально ще минулого тижня в коментарі одному з видань наполягав, ми не маємо права допустити, щоб закрили підприємства. Ми не маємо на це можливості. І добре, що влада на це не пішла. Я, ну, дійсно тут говорю так, це супер. Інше питання, що сьогодні чи готовий клієнт платити за товар чи послугу, яку їм представляє підприємець. А оце вже зона відповідальності влади. Тому що, зверніть увагу на прогноз росту внутрішньовалового продукту на початок року. Прем'єр-міністр нам обіцяв понад 5%. Остання інформація, яку опублікувало Міністерство економіки, це 2,9, а Національний банк сказав про 3,1 ВВП. Падіння понад 2% від прогнозованого результату – це дуже багато. Купівельна спроможність населення катастрофічно падає.
І куди б ми не подивилися в будь-який сектор економіки, дійсно руху і підйому немає. Хоча поряд із тим, в країнах Західної Європи, в країнах розвинених економік, все-таки економіка відновлюється і валовий внутрішній продукт зростає. Тому тут проблема не лише у карантині, не лише в обмежуваних заходах, до яких вдається влада для того, щоб забезпечити нижчий рівень захворюваності. Проблема в тому, якими економічними інструментами вона керується для відновлення економіки від пандемії попереднього року. Тому що ми мали там шалене падіння. А це вказує на те, що ніякого відновлення не відбувається. От показовий момент, як на мене, найбільш показовий. Ми сьогодні маємо курс обміну національної валюти на рівні 26 гривень. Відповідно до прогнозованого по бюджету, він менший в 3 рази. Це дуже серйозний виклик, коли бюджет країни недоотримає величезні кошти, які будуть обраховуватися десятками мільярдів. Їх ці гроші недоотримують і українці, які і повинні були прийти у магазини або інші торгові центри і придбавати товари. Тому що купівельна спроможність рухає саме і рітейл, рухає економіку. А вона сьогодні дуже низька в Україні. Пане Валерію, а який закордонний досвід? Тобто всі через це проходили? В нас говорять, як люди дуже часто, та, що тільки в нас таке може бути скрізь в світі, до підприємців, до людей. У карантин ставляться по-людськи, а в нас як у нас. Чи так це насправді? Ні, звичайно, що ні. Відношення абсолютно скрізь однакове. Єдина відмінність мається на увазі в обмеженні господарської діяльності. Єдина відмінність дуже серйозна у дотуванні бізнесу. Це дуже визначальний факт. Бо як би там не було, в минулому році, хоч ми і нарікали на дуже низькі суми, в 2 етапи проводилася компенсація за несплату податків і допомога, так звана, від фізичним особам-підприємцям, там на рівні 8 тисяч, і раніше був період також 8 тисяч. Вона хоч і незначна, але вона дійсно була. Але якщо порівнювати із об'ємами фінансової допомоги, яка виділялася в світі на подолання наслідків пандемії, ну це дійсно не те, що там крокоділі чи сльози, це взагалі нічого, це крапля в морі. Бо якщо говорити про об'єм емітованих грошей в тих же самих Сполучених Штатах Америки, то ця сума сягає близько 5 трильйонів доларів. Хоча населення Сполучених Штатів Америки приблизно у 8 разів більше, ніж в Україні. У Європі було емітовано на допомогу бізнесу і компенсацію наслідків і пандемії загалом близько десь 8-9 трильйонів доларів також. Це величезні гроші. Я тому не випадково говорю і завжди, що грошова маса у Європейському Союзі, країнах Європи в порівнянні із країнами з несхідної економіки, як то Україна, вона відрізняється в сотні разів. І, звісно, це спровокувало до певної міри інфляцію в тому ж самому Європейському Союзі. Ціни на продукти харчування, наприклад, зросли на 30-40%. Але так само вони зросли в Україні. І в Україні на фоні такої шаленої інфляції, низької допомоги, дуже слабкої допомоги влади всім фактично верстам населення на фоні пандемії, ця купівельна спроможність не зросла. А це найголовніший фактор і визначальний у відновленні економіки. Чим більше і активніше будуть купувати послуги і товар, тим швидше відновиться економіка. Оборот буде швидший, а його немає. Якщо ви пригадаєте, то пан Микола Тищенко говорив про те, що в нас продукти практично не здорожчали. Він сало по 20 гривень купує, все нормально, в чому ж проблема? Сало 50. Ні, 20. Гречка там від 18. Другий кусок. Другий кусок, не перший. Перший ні. Які можуть бути результати і наслідки? Я маю на увазі з точки зору економічної. От те, що я говорила, що бізнес може втратити від 60 до 70% товару потоку, які ваші прогнози? Ви все-таки економічний експерт. Буде настільки все прикро? Чи все-таки десь приблизно так, як говорять в Нацбанку, заступник голови Нацбанку Сергій Ніколайчук на 20-му ювілейному форумі фінансових директорів України сказав таке: можливе запровадження карантину цього зимового сезону матиме значно менші наслідки для економіки у порівнянні з попередніми карантинами. Це пов'язано з пристосуванням бізнесу до роботи онлайн, а також із поступовим посиленням рівня вакцинації, що й дає змогу і бізнесу, і населенню продовжувати роботу за нових умов. Я все-таки погоджуюсь з представником Нацбанку, бо фактично цю тезу я говорив попереду, дійсно бізнес дещо пристосується. Але проблема у втраті оборотів і доходів
бізнесу буде залежати не від того, в який спосіб будуть обмежувати їхню діяльність чи дозволятимуть, а від того, як буде розвиватися економіка. Тут працівник Нацбанку, на жаль, не говорить ці реалії, про які я щойно озвучував. Якщо говорити у відсотках по тому, скільки втратить бізнес, то треба дійсно виокремити бізнес. Це сфера послуг, це туристичні послуги, і то вони не так будуть потерпати, як в попередньому році. І це роздрібна торгівля, особливо непродовольчою групою. Тому що, що стосується продовольчої групи, вона буде зберігати попит, а непродовольча дійсно буде серйозно просідати. Що стосується закладів харчування, ресторани, бізнес і так далі, в сегменті внутрішнього валового продукту вони не займають великої дольової участі. Але тут є велика зайнятість населення, це також треба розрізняти. Тих, хто безпосередньо організовує цей бізнес і хто працює як наймані працівники. Тому говорити треба у відсотках, як вже правильно озвучили, конкретизуючи саме певні сегменти господарської діяльності. Якщо говорити про заклади харчування, вони можуть втратити десь до 35-40% обороту. Якщо говорити про непродовольчу групу, то тут ситуація, друзі, набагато складніша. І вона абсолютно не залежить, я зараз не готовий вам прогнозувати відсотках, але з огляду на те, як ви самі визначали, що дуже часто, відвідуючи торгові центри, ви, якщо і бачите покупців, то їх не так багато. І сьогодні дуже багато, наприклад, точок розгляду торгівлі непродовольчими групами товарів, вони просто закриваються. Залишаються тільки ті, які користуються попитом постійним і є предметами першого вжитку. Тому тут говорити конкретно, скільки втратить саме непродовольче, я наразі не беруся. Це справа невдячна. Пане Валерію, ми вам дуже дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Валерій Клочок, економічний та політичний експерт. Ще раз дякуємо, будьте здорові. Та найголовніше. Ну і, власне, продовжуємо нашу розмову. Проблема ФОПів не належить до пріоритетних для влади питань. І важко сказати, чи буде запроваджена якась програма з допомоги малому бізнесу. Таку думку у коментарі виданню сьогодні висловив старший консультант Київської школи економіки, економіст та член наглядової ради КЕС Україна Володимир Дубровський. Для реального полегшення життя ФОПам експерт рекомендує звільнити бізнес, який працює у сферах, які не стосуються критичної інфраструктури, від сплати податків. Повне закриття таких об'єктів, як продовольчі ринки, Володимир Дубровський взагалі вважає неефективним, оскільки цей захід себе не виправдовує. Ну, такого ми не маємо. Також, за словами економіста, підприємці, які вимушені зачинитись, мають отримувати часткову компенсацію орендної плати. Найголовніше, що має зробити влада, це змінити своє ставлення до малого та середнього бізнесу і перейти від утисків до орієнтації на збереження існуючої проблеми. Запитання. Ну, насправді влада повинна от такі кроки робити. Тобто, Дубровський, до речі, якраз є захисником спрощеної системи податкування. Він і розробник багатьох позицій. Ну, грубо кажучи, з 95-го року ввели ж спрощену систему податкування. Ну, 98-му, якщо там по закону дивитися сьогодні. То до сих пір він її підтримує. Він рахує, що ті люди, які вклали безпосередньо свої власні кошти, Кіровською, своїм власним майном. Перш за все, зробили можливість таку самого себе забезпечити роботою і можливим виживання сьогодні по життю. Надали багатьом робочі місця без участі держави. Тобто це не учасники, які приватизували підприємства старі часи державні, особливо після розпаду Радянського Союзу сьогодні. О. І виходячи з цього, він і говорить далі, їх як нікого треба підтримати в першу чергу, щоб, не дай Бог, вони не отримали додатковий тиск і проблему відносно того, щоб вони з часом закрилися. Ну, сьогодні ви знаєте, що тиск на таких ФОПів, на тих підприємців розпочався при тому, як прийшли сьогодні слуги народу сьогодні до керування. Причина. 128-129 закони, зв'язані з касовими апаратами сьогодні. РРО, так. Да. Це тиск з додатковими затратами, це тиск з додатковими сьогодні... Це тема трошки іншого ефіру, ми обов'язково про це ще будемо говорити і неодноразово. Але ж, ви кажете, все одно під ковід все рівно додається та система, яка не пропала. Вона мене просто вразило інше. Я розумію підприємців, я розумію, але звільнити від податків тих, хто змушений був закритися, ну, мені здається,
Ті, хто змушені були закрити, зробили свій вибір. Так я до того веду, що мало того, що не додають ці кошти, так ще й тиснуть далі, щоб додати з них, потягнути ці додаткові затрати. Додаткові затрати, розумієте? Поки цього немає, поки ще немає. Поки що. Ні, так вона 1 січня 2022 року, закон є. Споримо про те, щоб відмінити. Тоді вже червона зона закінчиться, я сподіваюся, ні, щиро. Ні, я думаю, що на до березня місяця 100% 22-го року буде так і триматися. А ви не пригадаєте минулий рік? Я просто пам'ятаю минулий, тобто це десь було до Нового року, на Новий рік було послаблення, а потім аж в лютому. В січні. В січні. В січні віддали по 8 тисяч, тоді можливість отримати ці кошти, які зовсім не компенсували те, що могли ми загубити сьогодні. Окей, пані Діано, ви пригадаєте, скільки втратили от за минулий карантин ресторани? І ви говорите, що клієнтів менше, тобто знову ж таки втрачаєте. Чи можете спрогнозувати, скільки орієнтовно можете втратити? Ну, дивіться, на даний момент від початку червоної зони, ну, відсотків, правду сказали, 70, напевно, гостей в нас немає. Тобто люди не знають, люди не розуміють, пускають, можна, не можна йти. Як казав ресторатор Дмитро Борисов, напевно, ресторанний бізнес повернеться до такого результату, як в нього був у 2019 році, точніше, ті, хто виживуть, десь через 3 роки. На даний момент у нас так і виходить. Якщо брати статистику ресторану 2019 і 2020 року, ви не повірте, але ми йдемо рівно посередині. Рівно. Тобто будь-який місяць можна зрівнювати, і ось рівно середина – це результат цього місяця. Що би вам допомогло? От в мене запитання зараз до всіх. Що би допомогло в карантині плюс-мінус? Свідомість людей. Це все, що би допомогло для того, щоб люди свідомо підходили до вакцинації. І все. Тут справді нічого страшного немає. Можливо, я дійсно дешевше, ніж закупляти ті самі оці способи, щоб як сканувати на ці засоби. Це дешевше. Це однозначно. Тим більше, що вакцина у нас безкоштовна зараз. Ну, можливо, я виглядаю на цьому ефірі як яростна защитниця там, влади, ну, але це так і є. Примусово нікого не заставляю і не закликаю цей вибір кожної людини, але треба добре подумати. Дивіться, я зараз вам зачитаю інформацію, яка от відверто мене потішила. Дитячий фонд ООН в Україні провів національне репрезентативне опитування, яке показало, що 42% українців, які ще не вакцинувались, готові щепитись за певних умов. Ми розуміємо, так? Це велика кількість людей, насправді. На рішення людини впливає страх перед хворобою, досвід близьких, поради лікарів та міфи про щеплення. Найбільше мотивує охочих щепитись те, що вакцинація може запобігти коронавірусній хворобі чи ускладненням від неї. І що вони не заразять інших людей. Ну, заразити можна, але це таке. Це дійсно так, адже вакциновані люди у 5 рідше заражаються та мають нижчий ризик госпіталізації, ніж нещеплені. Це також було найбільшим мотиватором і для тих, хто вже вакцинувався. Тобто це свіжа інформація, це буквально сьогоднішня, вчорашня. Тобто от нас станом на сьогодні вже багато вакцинувалися, а з тих, хто не вакцинувався, ще 42%. В принципі, би і не проти. Так, 65% людей вакцинували, щоб не хворіти і не мати ускладнення від COVID-19. І лише 14% зазначили, що вони зробили це через рекомендацію роботодавця чи закладу освіти, це щодо примусової вакцинації. Загалом 60% усіх українців позитивно ставляться до вакцинації від COVID-19. І 62% погоджуються, що необхідно робити щеплення від COVID-19. Серед основних причин, чому дехто досі сумнівається, недооцінка ризиків COVID-19, міфи про щеплення та небажання повторно вакцинуватися, якщо в цьому буде необхідність. Серед тих, хто ще не вакцинувався і не бажає цього робити, більшість не довіряють вакцинам, вважають, що вакцинація несе більше ризиків, аніж сам COVID-19, та не хочуть переживати реакцію на вакцини. Ось, власне, така ситуація. Це статистика тепер, коли вже примус пішов на вакцинацію? Так, це вже теперішня статистика, так. Я хочу ще додати та ще одну інформацію, підкріпити попередню, та, і те, про що ми з вами сьогодні цілий вечір говоримо, уже понад 70% українців вважають, що країна рухається не туди. Кількість громадян, які вважають, що справи в Україні рухаються не в правильному напрямку,
зростає. Станом на кінець жовтня таких уже 71,1%. Це результати опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведеного 20-25 жовтня. Розуміємо, знову свіжі показники. 71,1% українців вважають, що справи в країні рухаються в неправильному напрямку. Про правильний напрямок говорять 15%. Соціологи відзначають, що у липні 68,7% респондентів вважали, що справи в країні рухаються не в правильному напрямку. А протилежної думки дотримувались 16,1% людей. От ви як журналіст, скажіть чесно, ви пам'ятаєте хоч один рік з історії, чи в принципі зараз, коли б люди рахували, що ми рухаємося в правильному напрямку? Країна розвивається в правильному напрямку. Завжди, ну ніколи, напевно, 73% не буде... почекайте, проголосували за президента. Тоді, здається, всі рахували, що рухаємося в правильному напрямку. Бажали, щоб бажали. Люди на виборах, люди бажають, да, а не рахують. Це зовсім різні речі. І просто, ну, це нормальна статистика. Напевно, мені здається, в кожній країні вона така. Я не вірю в те, що там в Штатах, наприклад, рахують там 70% рахує, що вони рухаються в правильному, а 30% що не в правильному. Мені здається, кругом будуть люди, які будуть завжди звинувачувати владу. Люди, знову ж таки, не розпочинають себе, вони не розпочинають, не йдуть вакцинуватися як свідомі громадяни. Ні. А по-друге, краще сказати, що влада, країна рухається просто не в правильному напрямку. По-друге, отак співпало, що пандемія якраз вийшла в нас на період нового президентства. Да, тому, можливо, ті, хто не задоволені саме правлінням зелених, як ми кажемо зараз, уже і починають своє невдоволення на кампанію по вакцинації. Це теж може бути. Ми ж не знаємо, що саме стоїть за їхньою думкою, да, об'єктивно. Це ми вже бачимо цифри. Може, люди дивляться, наприклад, інших людей. На сьогоднішній день близько 60% народних депутатів не вакциновані від COVID-19, стверджує голова Комітету з питань охорони здоров'я Михайло Радуцький. Це дуже приблизний підрахунок, чисто в спілкуванні з людьми. Але я вам скажу так, буквально 15 листопада ми з вами точно будемо знати, скільки депутатів провакциновано, у кого сертифікат в дії. Та? Ми знаємо, що власне була прийнята та постанова, що народні обранці в червоній зоні точно так само мають демонструвати ковід-сертифікат. Власне, до речі, от остання свіжа, знову ж таки, інформація, як вакцинуються народні обранці. Журналісти запитали у першого заступника голови Верховної Ради Олександра Корнієнка. Та відео опублікував телеграм-канал «Київ.Інфо». Я хочу, аби ми послухали і подивились. Скільки депутатів вакцинованих? Ми не можемо цю інформацію навіть запитувати, тому що це порушення законодавства про персональні дані. Так? Пан Корнієнко сказав, що я не можу депутатам задавати такі питання, оскільки це порушення Конституції України. А тепер мені поясніть, будь ласка, а чому для нас із вами все те, що відбувається, це не порушення Конституції, а там це є порушення. Ми відрізняємося? Ні, він просто закони знає приблизно так, як 70% нашого суспільства. От і все. Ну, це все щодо пояснення. Порушення Конституції. Пані Руслан. Ні. От вчора буквально у мене теж був прямий ефір з іншим каналом, і ми говорили про... Багато хто вважає, що от ця постанова, яка зараз діє, порушує Конституцію. Допоки вона діє, ми можемо тільки, ну як, вона ще поки що не скасована. І в частині цього обов'язкового переліку теж є справа в суді. Але вона діє, тому що... Як підзаконний акт. Так, як підзаконний акт. Підзаконний акт. В Конституції є багато норм прямої дії. Вони всі, в принципі, норми прямої дії. Але є багато норм, які напряму на практиці не діють. І це, зокрема, теж тут можна розглядати по-іншому. Але однозначно, поки вона не скасована, ми її повинні дотримуватися. От і все. Іншого правила не існує. Тому тут питання. Я сьогодні знаю, що були мітинги стосовно вакцин. І я погоджуюся з думкою експерта, який виступав. А чому ці люди не під судом? Якщо немає судової практики, її потрібно творити. Власними зусиллями, якщо когось незаконно звільнили з роботи, я вже чула сьогодні такі випадки, що будуть, значить ви йдете з позовом в суд. Не стояти під адміністрацією, кричати, у нас завжди наша проблема нашого народу, що ми свої проблеми не за належністю спрямовуємо. Не до адміністрації треба бігти і оскаржувати, адміністрація тут не допоможе. А треба сходити до юристів і спитати, а які в мене є методи
свого захисту. Якщо це позов до суду, тому що незаконно звільнити, значить це позов до суду. Якщо це якийсь інший спосіб, ну поки що от подав, причому це подав, що цікаво, не підприємець, а це подав о той позов, про який я говорила, що в Києві на розгляді, це подав директор однієї з київських шкіл, тому що він захищає освітян, які в нього в колективі працюють. Він не хоче заміни їхньої шукати, тому що ну колектив вже... Пані Руслано, а люди, які вакциновані, та і свідомо ставляться та до того, що можуть когось заразити. Можуть подавати на суд на тих, хто от власне посягає на їхнє життя та здоров'я. Тільки в тому випадку, отут є момент, тому що подавати до суду можна вже тоді, коли є з чим до суду, коли є реальна шкода. От коли вони докажуть, тобто, якщо вже заразять, і так... тільки коли докаже, от тоді вже буде кримінальна відповідальність, до речі. Не тільки цивільна, коли там буде відшкодування шкоди якоїсь, чи, наприклад, ну бізнес потерпає, вони там можуть говорити про різні шкоди, але тут буде власне на життя і здоров'я посягання в аспекті кримінального законодавства, тільки тоді, коли вони докажуть, коли вже буде ця шкода. От доказати саме оце, і тому на запровадження карантину і карантинні обмеження, і запроваджена вакцинація для того, щоб не допустити все таки розповсюдження, от зупинити розповсюдження хвороби. От в цьому головне. А можна вам таке запитання? Да. Нам обіцяють мобільні бригади на ринках за дотримання маскового режиму. Хто обіцяє? Ну, поліція. Так. Вона має законне право. Поліція. Держпродспоживслужба. І ще там, ну, міська рада там, наприклад, сьогодні. Так. Там, яку її дають, нам рекомендують, там, керівникам ринків сьогодні, щоб ми теж ходили, як підтверджуючи, ну, протоколи підписали як свідки. Що ти не зробити в Верховній Раді? Ну, сертифікат не хочуть показувати, це правильно? Ну, коли без маски. Чому? У мене теж це питання виникає. Чому нема ні одного протоколу сьогодні, який ми по телебаченню наглядно бачимо сьогодні без масок по закритому приміщенні? В парку це можна? Сказав, пам'ятаєте, ми на вулиці працюємо, то нас мобільна бригада 100% десь оштрафує. В закритому приміщенні, в громадському приміщенні. От скажіть, будь ласка, чому все таке? Це і чи мають можливість таку депутата, наприклад, сьогодні штрафуватися, як там, 170 гривень? Ні, якщо там будуть карантинні, тут залежна яка стаття, якщо по карантину там 17 тисяч з фізичної особи. Ну, червона зона, Київ. От, 17 тисяч з фізичної особи. Ні, коли... фізична особа, людина, то вона 170 гривень і 340, здається. Ну, ні, там все-таки різні можуть бути статті, ну, залежно до чого, як то кажуть, саме ми прив'язуємося. Ну, прецедента ми не маємо ні одного акта. 17 тисяч – це відсутність ковід-сертифікату, так? Так. А маска 170? Так, але просто я говорю про те, що ну це питання, в принципі, не до мене, чому не запроваджено, бо не я це зможу запровадити. Якби я це могла, я би, можливо, це і зробила. І можна оскаржити, припустимо, такий протокол поліції відносно депутата? Відносно депутата. Будь-який протокол можна оскаржити. Тут питання в тому, чи будуть готові люди це робити. От, головне не гратися своїм здоров'ям. Це та, все ну, решта виправляється. Я хочу вам подякувати за те, що ви завітали сьогодні до нас на ефір. Сьогодні спілкувалися із адвокаткою, фахівчиною регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області Русланою Матушчак, директоркою ресторану Beef and Cake Діаною Кондратюк, а також директором громадської організації «Мікробізнес Хмельниччини» Юрієм Яриною. Також подякували вже нашим гостям на скайп-зв'язку. Дякую нашим глядачам, які весь цей час були із нами. Наступної середи буде знову цікаво, тож долучайтеся. А я вам говорю, до побачення, на все добре, хай щастить і будьте здорові. 36.